Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх». В цьому відео мова піде про вирішальний 10-й тур жіночого чемпіонату Європи, який проходив на грецькому острові Родос. Нагадаю, що перед останнім туром найкращі шанси на медалі зберігала львівська шахістка, міжнародний майстер Наталія Букса. Вона, як і декілька інших учасниць, мала 7 очок після 9 турів і у випадку, як мінімум, не програшу своєї партії, мала шанси увійти в призову трійку. В останньому турі Наталія Букса грала білими проти суперниці з Азербайджану, також міжнародного майстра Гюнай Мамедзаде. У неї також було 7 очок і азербайджанська шахістка, як і наша, хотіла дуже перемогти і поборотися за медалі якомога вищого гатунку. Що з цього вийшло, ми з вами зараз і побачимо. Отже, Наталія Букса пішла Е4, у відповідь С5, сицилійський захист. Кінь Ф3, Д6, Д4, розмін, кінь Ф6, кінь С3 і А6. Чорні обирають гострий варіант Найдорфа. Слон Е3 грає українка, і після Е5 відходить конем на Ф3. Слон Е7, слон С4, 2-0, 2-0 і слон Е6. Букса відходить слоном на b3, зберігаючи контроль над центральним полем d5. Чорні грають b5, і після кінь d5 відбувається тотальний розмін легких фігур. Чорні відходять конем на d7, не лише захищаючи туро a8 ферзем, але й плануючи відігнати білого ферзя з центру. Тому Букса заздалегідь відходить на d3, і після ферзь c7 грає a4, чіпляючись до чорного пішака. Мамедзаде ставить ферзя на c6 і білі грають c3. Звісно, якщо забрати на a4, то білі зуміють двічі, а то й тричі напасти на чорного пішака по вертикалі А і, відіграючи матеріал, отримати кращу пішакову структуру. Тому чорні не квапляться зі взяттям і грають h6, роблячи квартирку. Тут надійним за білих продовженням було взяття на b5 з відкриттям вертикалі А і кінь d2. Укріплюючи пішака Е4. Однак Наталія Букса грає інакше. Вона ставить туру на Е1, маючи на увазі відійти слоном і ось так захистити центрального пішака. Чорні грають кінь F6 і слон C1. Тура Е8, кінь H4. Наталія заходить конем на F5. Чорні зараз зіграти G6 не можуть, тому що пішак H6 підвисає. Тому слон F8 грає Гюнай, вже плануючи піти G6, адже пішак H6 захищений, але білі встигають зайти на F5 конем, і нарешті чорні забирають на A4. Ферзь C2 грає Букса, починаючи операцію з відіграшу пішака. Чорні могли відразу зіграти D5, однак A3 грає Мамедзаде, ну і звісно білі, не руйнуючи свою пішакову структуру, забирають турою. D5, б'ємо, кінь б'є D5 і тура A5. Чорний кінь заходить на F4 з загрозою мату, тому Букса міняється на цьому полі і грає тура АЕ5. Відбувається розмін тур. Тура D8, ферзь Е2, ферзь А4. Чорні загрожують ходом тура D1, тому час вже білим зробити квартирку. Звісно, хід H3 поганий, оскільки після шаху тура D1 загрожує мат і білим все ж доводиться грати G3, визнаючи, що 29-й хід був помилкою. Тому, звісно, Наталія Букса відразу ставить пішака на G3 і після G6, нападаючи на коня, найбільш надійним ходом за білих був шах кінь E7. Після взяття тура D1 король G2 на шах, звісно, не ферзь F3, там буде тура G1, а ферзь E4. І позиція, як і раніше, рівна. Однак львів'янка грає кінь D4 і після слон G7 ставить туру на E4. Чорні міняються на D4, забирають турою, білі б'ють і б'ють на A6. Однак після розміну на G3 чорні забирають на B2. І врешті-решт ми отримали ось такий ферзевий еншпіль. Звісно, у чорних зайвий пішак, однак всі пішаки розташовані на королівському фланзі. І за таких умов це ферзеве закінчення можна вважати рівним. Звісно, білим треба уникати розміну ферзів, оскільки пішакове закінчення буде програним, ну і використовуючи активність своєї найсильнішої фігури, Наталія Букса повинна втримати цей еншпіль. Це дуже важливий момент, оскільки якщо білі програють партію, то в турнірній таблиці опиняться десь на межі першої десятки.
Ну а якщо втримаються, то, як і раніше, мають шанси на медалі. Теж можна і сказати про Гюнай, хоча, звісно, мова про програш чорних тут не йде. Ферзь А8 грають білі, далі ферзь Е4, король Ж2, ферзь Ф6, король Ж1. Чорні грають Ж5, однак король Ж2 і суперниці пройшли контроль. Ферзь Д5, Ж4, ферзь Д3, знову шах, чорні перекриваються ферзем. Звісно, не міняємось, відходимо на Д6. Ферзь Е6, і тут знову ж таки не розмін, а ферзь Ф4. Чорні грають ферзь Д5, відганяючи короля, і ставлять пішака на Ф6. Білі продовжують грати акуратно, намагаючись використати весь потенціал свого ферзя. Далі шах, ще один шах, ферзь Ж8, перекриття і відхід на Д5. Король Ш6 грає Гюнай, і після король Ж2 ферзь Е8. Король Ж1, у чорних немає можливості змусити суперницю розміняти ферзів, шах дає букса і відходить на C8. F5 грають чорні, і після шаху знову закриваються ферзем. Однак ще один шах, перекриття і ферзь Е5. Ферзь Ф6, шах король Ш6, шах король Ж7, ферзь Ф4. Чорні не досягають прогресу, і після ферзь Б8 грають Ф4, жертвуючи пішака. Звісно, бити ферзем не можна, оскільки після розміну чорні роблять точний хід H6 і потім заходять за пішаком F4, виграючи пішаковий еншпіль. Тому букса забирає пішака пішаком і після H4 грає ферзь C8, нападаючи на G4. Чорні залишаються все ж таки зайвим пішаком, однак білий ферзь отримує ще більше свободи і після чергового шаху ферзь G7. Якщо відійти на F5, то буде ферзь F7, і ми бачимо звичну картину. В деяких еншпільних довідниках ця схема вічного шаху називається зірочка. Просто чіпляємось до короля, який повинен постійно захищати свого ферзя. Але в партії було король H5, і після чергового шаху суперниці погодились на нічию. Ось така дуже важлива в спортивному плані партія. Весь час відчувалася напруга, важливість цього поєдинку – і суперниці з рівною кількістю очок закінчили цей турнір. І після закінчення всіх партій цього турніру стало зрозуміло, що Наталія Букса поділила 2-9 місця з багатьма шахістками. Деякі з них, маючи 6,5 очок, в останньому турі виграли, деякі, маючи 7, зіграли в нічию, і ось ця велика група шахісток отримала 7,5 очок. І, на щастя для українських вболівальників, в цьому великому поділі Наталія Букса мала найкращі додаткові показники, завдяки яким і посіла 2-е місце. 3-е місце у Лели Джавахашвілі з Грузії, у неї також 7,5 очок, однак дещо гірші додаткові показники, ніж в українки. Ну а 1-е місце безапеляційно посіла Ульвія Фаталієва з Азербайджану. Вона грала останній тур на першій дошці, мала 8 очок з 9 можливих і, зігравши останню партію в нічию, виявилася недосяжною для своїх суперниць. Ось така призова трійка, прекрасні шахістки, вродливі жінки, кожна з яких є справжньою гордістю свого народу. Тож вітаємо Наталю Буксу з високим 2-м місцем. Віце-чемпіонка Європи – це серйозне досягнення. Дуже складний і щільний турнір, і Наталія Букса зуміла продемонструвати свої найкращі спортивні і чисто шахові якості, досягши ось такого визначного успіху. Але на цьому розгляд партії з чемпіонату Європи не закінчується. У мене в запасі ще декілька дуже цікавих поєдинків, які я хотів би розібрати в окремих відео і підбити підсумки виступу інших українських шахісток на цьому змаганні. Звісно, паралельно будемо висвітлювати шлях Антона Коробова, який знаходиться зараз серед лідерів статусного турніру, що проходить в Швеції. Ну а якщо це відео вам сподобалось, то, як завжди, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до зустрічі!